я хочу подякувати пані першому віце-спікеру і українському парламенту за запрошення і гостинний прийом в Києві. Хочу сказати, що ситуація з Кримом, ситуація з Донбасом, це ситуація окупації фактично. І від самого початку Албанія дуже наполегливо і однозначно заявила, що вона обстоює територіальну цілісність України, і це стосується як Донбасу, так і Криму однозначно. Пані віце-спікер також підняла питання, що люди, які працюють в гуманітарній підгрупі Мінського процесу, і коли йдеться про практичне вирішення проблем із людьми, що зазнають переслідування, що перебувають в ув'язненні чи в полоні, чи утримуються як заручники, для практичного вирішення їх проблем потрібні якісь механізми, і в цьому контексті ми підняли проблему миротворчих місій, на що я відповіла, що є миротворча місія Організації Об'єднаних Націй, миротворча місія ОБСЄ, миротворча місія НАТО, і в відповідності з завданнями цих миротворчих місій вони дійсно можуть, якщо вони розміщені на окупованих територіях, вони дійсно можуть допомогти тим людям, які там перебувають, щоб вони не почувалися покинутими, знедоленими, і якось дійсно вирішити реальні проблеми тих людей. Одночасно ми дійшли згоди, що обидві країни можуть надалі розвивати і демократію, і верховенство права, і що це служитиме і зміцненню двосторонніх відносин і в галузі економіки, і в галузі культури. У нас є величезна перспектива в цьому відношенні, і ми дійсно бажаємо Україні свободи, демократії і процвітання на користь обох наших народів. Яке от зараз співпраця між Україною і Албанією, і в чому її можна покращити? Зараз у нас досить добрі економічні, комерційні стосунки. Напевно, мало хто з українців знає, що в Україні вже багато віків існують два албанські поселення. І в тих селищах, двох селищах, про які я сказала, люди зберегли і власну мову, і власний одяг, і власну культуру. І я ще хочу сказати, що у нас в Албанії чудове море, дуже дружні люди. І ми почуваємося дуже безпечно. Не тільки тому, що ми країна НАТО, а тому, що в нас дійсно дуже безпечна і сприятлива атмосфера. І ми запрошуємо всіх на себе до відпочинок. І Україна дуже відома в Албанії. Ми дуже шануємо ваших спортивних героїв, як Сергія Бубко, як Андрія Шевченка, як Віталія Кличка і Володимира Кличка. Ми їх знаємо. І якщо колись з'явиться прямий авіарейс з Києва до Тірани, то це буде менше 2 годин. Україна зараз визначила своїм пріоритетом вступ в НАТО. Ваша країна, як оцінює вступ України в НАТО, наскільки він перспективний та які переваги отримала ваша держава від Північно-Атлантичного альянсу? Yes, of course. I mean, it's your question is the right question to the right person. Ви поставили правильне запитання саме тій людині, якій належала. Я в 4 роки була міністром оборони Албанії, причому саме тим міністром, який готував країну до вступу у НАТО. Які переваги? Перевага в тому, що ви почуваєтеся безпечно саме завдяки системі колективної безпеки. Це означає, що не тільки якщо хтось спробує вторгнутися в країну, якщо тільки хтось спробує вас спровокувати, то вся політична і військова міць НАТО, вона буде на вашому боці. Тому я вважаю, що це можливо для такої країни, як Україна. З іншого боку, це не тільки означає виконання певних вимог, що ставляться до країни, це означає участь в усіх місіях НАТО. Наприклад, наші солдати, вони беруть участь в усіх миротворчих місіях, в усіх куточках
землі, де є такі місії НАТО. І це теж велика відповідальність, але це теж посилює наше почуття безпеки. Окрім того, цього року ми сподіваємося розпочати перемовини про вступ в Євросоюз. Ми також пройшли цей шлях, виконали всі вимоги до нас. Хочу сказати, що це теж рукотворно, що Україна це теж зможе зробити. І ми бажаємо вам процвітання, тому що ми віримо в цю родину європейську, у нас з нею спільні цінності. Ми вважаємо, що ми всі зможемо там процвітати на благо всіх європейських народів. Гадаємо, що колись це буде і з Україною, чого ми вам щиро бажаємо.